Ми продовжимо наш телемарафон розмовою з Тарасом Кременем, уповноваженим із захисту державної мови. Тарасе, добрий ранок. Вітаю вас. Ви днями заявили про те, що з 1 вересня дисципліну «Російська мова» в українських школах слід замінити якимись іншими предметами. Багато хто відгукнувся схвально на цю ініціативу, і тепер я хотів би детальніше про неї поговорити. Скажіть, ви говорили про неї з Міністерством освіти і науки? Що вони кажуть? Передусім хочу сказати, що закон про освіту, який ухвалений в 2017 році, визначає, що мовою навчання в закладах освіти України є українська мова. Але в місцях компактного проживання національних меншин або корінних народів може обиратися і мова навчання, і мова вивчення, але для того, щоб підтримувати, так би мовити, розвиток власне самої громади. Передусім треба сказати, що ніякого юридичного визначення поняття російськомовне населення не існує. В 2014 році воно виникло на хвилі російської агресії і трансформувалося в концепт так званого «руського міра». Тому сьогодні треба захищати громадян України, незалежно від того, якою мовою вони спілкуються. Якщо говорити про місця компактного проживання тих або інших громадян, то і батьки, і заклади освіти вже давно для себе прийняли рішення, і фактично сьогодні майже не існує тих шкіл, де є викладання інше, ніж державна мова. Але в той же час місцеві політики продовжують загравати ці історії, і тому ми маємо проблеми з забезпеченням підручниками, педагогічними працівниками і наративами, які все ще мали місце. Тому запропонувати замінити один або інші дисципліни іншими предметами – це, звичайно, компетенція батьківського колективу. Для цього достатньо написати заяву від усіх батьків конкретного класу, бо у нас немає російськомовних шкіл, у нас є класи із мовами навчання. Потрібно написати батькам заяву на адресу адміністрації закладу освіти і запропонувати якусь дисципліну, вони хотіли би вивчати як варіативну. Скажімо, російська мова в багатьох школах по Україні замінена додатковими заняттями з інших іноземних мов, скажімо, німецька, французька, будь-яка інша. Я взагалі пропоную, щоб повинна бути збільшена кількість годин на історію України, на українську літературу, ну і, звичайно, на вивчення української мови. Бо це основа основ, і, зрештою, це одна із тих дисциплін, яка в перспективі взята за основу під час складання зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і мультидисциплінарного тесту, який цього року запропонувало міністерство. Але все-таки, Тарасе, ви обговорювали це з міністром освіти? З міністром освіти у нас ця розмова відбувається постійно. Чому? Тому що я постійно наполягаю на тому, що повинна з'явитися державна програма розвитку опанування української мови. Мною минулого року запропоновано експозиційний простір українська мова. Мною підписано меморандум із усіма обласними інститутами післядипломної педагогічної освіти, які протягом останніх 4 років проводили перепідготовку вчителів російської мови зарубіжної літератури для їхньої участі у старту нової української школи. І я думаю, що ці зустрічі будуть ефективними, тим паче зараз створена робоча група при прем'єр-міністрі України, яка буде займатися в тому числі питанням підготовки до нового навчального року дітьми-біженцями, яких за межами України сотні тисяч, ну і, звичайно, підготовка до нового навчального року тут. Тарасе, зараз такий момент, коли саме на часі зайнятися активною популяризацією української мови не лише у світі, але й в Україні теж. Я так спеціально кажу «на часі», тому що оцей термін «не на часі», він уже став внутрішньоукраїнським мемом. На вашу думку, що зараз варто в першу чергу зробити для укріплення і популяризації української мови всередині самої України? Ви знаєте, шляхом народної дипломатії рівень підтримки української мови надзвичайно високий і потужний. І останнє соціологічне дослідження тому свідчення. В той же час питання державної мовної політики – це один із ключових компонентів конституційного ладу. Зрештою, Конституцією визначено, що українська мова є єдиною державною, і держава повинна створювати всі можливості для її розвитку та опанування. Я наполягаю на тому, що повинна бути державна програма розвитку опанування української мови, якої, на жаль, досі немає. А хто її повинен розробити? Хто її повинен розробити цю? Це компетенція Міністерства культури та інформаційної політики. Я, як уповноважений, зацікавлений в тому, щоб цей документ був. І все-таки прошу всі зацікавлені сторони взяти участь у її остаточній розробці та затвердженні. Ця програма надзвичайно важлива для того, щоб закріпити успіхи розвитку опанування української мови. Це обласні програми, це безкоштовні курси. Це, власне, велике бажання кожного з громадян України опановувати українську мову. А разом із тим,
цей документ повинен бути закріплений стратегічними нашими пріоритетами. І що стосується сфери освіти, кіно, телебачення, сфери обслуговування тощо. Тобто, ще раз, це має бути державна концепція розвитку української мови, так? Як вона це називається? Це повинна бути державна програма сприяння опануванню української мови, яка мала бути затверджена ще у 2020 році. Я вже просто цікавлюся для того, щоб коли в нас буде чергове включення з Міністерством культури, ми могли поцікавитися, як справи з її розробкою. Дякую, пане Тарасе. Тарас Кремінь, український уповноважений з захисту державної мови, був з нами в ефірі телемарафону, а ми продовжимо новинами. Андрій Ковальський вже в студії.